опанувати навички рятувальної справи. На базі Центру безпеки життєдіяльності села Лани Дубовецької територіальної громади розпочала роботу літня школа безпеки для юних рятувальників. Можна. Чуть сильніше, але не відриваючи рук. Упродовж тижня для дітей проводитимуть майстер-класи, тематичні конкурси, тренування та пізнавальні екскурсії. Долучилась до навчання і Марія. Її бабуся працює медсестрою, тому дівчина захоплена саме медичною тематикою. Мені було найцікавіше дізнаватися про медицину. Мені було цікаво навчитися надавати домедичну допомогу. Я думаю, що це мені дуже буде в потребі в разі чогось. Адже я думаю, що це потрібно кожному. Під час практичних занять діти зможуть відпрацювати дії при надзвичайних ситуаціях різного характеру. В умовах пожежі, хімічного або радіаційного забруднення навчитися користуватись вогнегасником. У цьому їм допомагатимуть професійні рятувальники. Є тут у нас ще водники, як ми їх називаємо. Це також пожежники, але якісь водолази. Вони показують, як діяти у разі, коли дитина, певна особа на воді почала топитися. І також показують цю техніку. Є піротехніки. Вони розказують, як діяти у разі виявлення небезпечних предметів. Літня школа безпеки відбувається вже вдруге, каже голова Дубовецької територіальної громади Павло Андрусяк. Цього разу вдалося зібрати понад 80 дітей віком від 9 до 15 років. Для комфортного перебування у таборі виділили окремі кімнати на базі місцевого ліцею. Це є діти з Дубовецької громади, це все є пільгові категорії, це є діти наших військовослужбовців, які воюють, це є діти, які з діти внутрішньопереміщені особи, інші пільгові категорії. Цей табір для них безкоштовний, всі працюють фактично безкоштовно. Другий заїзд, який буде через тиждень, ми плануємо вже надати це як платну послугу, і батьки, які захочуть дати своїх дітей, ми розраховуємо на їхні внески. По завершенню літньої школи усі учні здадуть підсумковий залік, в результаті якого на практиці продемонструють усе, чого навчилися за тиждень. Віталія Ковач, Ігор Попик, телеканал 402.